Ще один герой у нас сьогодні, про якого ми дуже багато говорили. Мбакані, який забив класний гол, класно відіграв. Да? І наш Сергій Печев зустрічався з форвардом, запитав нього, чого він пішов, чому він повернувся і взагалі в якому клубі він міг би зараз бути, якби не Динамо. Упізнали Юнес Беланда як свій серед сотень турецьких уболівальників. Здавалося, його перехід у Галатасарай стане початком розпродажу динамівських легіонерів з норовливим характером. Він мав стати наступним. Бокані був войовниче налаштований на перехід в Олімпіакос, але провалив медогляд і довелося швидко пакувати валізи. Ігор Суркіс та Олімпіакос просто не домовилися. Це була основна причина, яка не дозволила підписати контракт. Щодо травми, вона зовсім не нова. Все почалося 3 роки тому. У мене були проблеми з хрящами в колінному суглобі. У Бельгії мені зробили операцію, і я продовжив грати. Не було проблем ні в Києві, ні протягом 2 сезонів у англійській прем'єр-лізі. Він міг опинитися і тут, стати партнером Беланда у Галатасараї або приміряти форму лютого ворога. Мною цікавилося багато клубів, серед яких також був Галатасарай. Минулого року я міг стати гравцем Бешикташа, але клуби знову не домовилися. Чутки про моє повернення в Бельгію неправдиві. Багато говорили про те, що я перейду в Антверпен. Ні, я лише добре знаю їхнього тренера, бо працював з ним у Стандарді. Ми звикли, що Мбокані – проблемний легіонер, який не хоче грати в Україні. Та як не парадоксально, з ним ніколи не було проблем у журналістів. Конголези завжди йде на контакт. На зборах Мбокані багато працював. Інколи отримував дружніх стусанів від партнерів і аж ніяк не нагадував скандаліста. Зараз мені комфортніше в команді, ніж було раніше. Я хотів би грати за Динамо з новим тренером. Для мене це один з найкращих клубів Європи. Мені тут добре, у мене хороші стосунки з іншими гравцями. Зовсім не лякає перспектива грати у чемпіонаті України. Я вже тут грав, і в мене лишилося багато контактів з уболівальниками. Я отримую від них чимало повідомлень. Думаю, вони чекають повернення Мбокані. Рік тому Мбокані не надто чекав повернення в Київ, а в Києві не чекали на нього. Його стосунки з Рибровим не склалися. Коли підходиш до тренера і напряму щось запитуєш, тобі кажуть одне, а потім за спиною він розповідав зовсім інше. Для мене це було незрозуміло, тому я попросив президента про трансфер. Я хотів грати. Між нами немає конфлікту, просто Ребров зробив свій вибір. У мене контракт з Динамо. Я знав, що одного дня Ребров піде. Зараз це сталося, і я повернувся. Хацкевич сказав Мбокані, хочеш грати, доводь, що ти сильніший. Але є сила, а є статистика. 437 днів Мбокані не забивав в офіційних матчах, аж до вчорашнього Шахтаря. Час показати зуби. От така от ситуація з Мбокані, і він розповів, чому він пішов в оренду і не зумів зіграти в команді Риброва. Олеже. Ну, много интересного он рассказал, много интересного, что он приоткрыл завесу, как было, куда ушел. Вот мне понравилось то, что он понял, что на него главный тренер, в частности, Ребров, не рассчитывает. И он поступил, как и должен был в этой ситуации. Он попросился в аренду сразу играть, держать себя в игровом тонусе, потому что он игрок и национальной сборной. И вот мне импонировали слова, что он всегда хотел вернуться в Киев. То есть ему здесь нравится. Нравится обстановка, нравится команда, коллектив. И видно по тренировкам, по играм, коллектив видит в нем лидера. И его очень тепло всегда принимают. Сергей Миколаевич, это... високої кваліфікації футболіст, який може суттєво підсилити київське Динамо. Однозначно, то, що він усилить київське Динамо, це 100%. Як би там ні було, це не за того, що він вчора гол красивий забив. Просто він навіть при Реброві виглядів дуже добре. Просто із-за цього конфлікту. Знаєте... Як так можна конфліктувати? Ну, ти тренер, в тебе є футболіст, футболіст високої кваліфікації. Все рівно з ними треба шукати спільну мову. Ну, як там, конфліктуємо з Качеріді, конфліктуємо з Гармашем, конфліктуємо з Бокані, ну, а з Беланда, тому що він так само... Так, от це вищий пілотаж для тренера, свої амбіції підчинити, саме головне, командним дійствам, команди. А получается, что не всегда смог находить общий язык и мог находить нужные слова для тех футболистов, чтобы их убедить и найти какой-то компромисс во благо команды. Вот это был минус предыдущего наставника. Дьомарсі Мбокані, вот згадайте его дворічної давнини и сьогоднішній. Вот, Сергій Миколаївич, не розгубив магніти, як то кажуть? Ну, будем надеяться, что нет. Ну, давайте подождем, посмотрим, чуть как он проявит себя дальше.
Ну, гол вчора він забив, я думаю, що цей гол буде дати. Вопроса нету, Ігор. Я же ще раз говорю, що він забив дуже красивий, дуже красивий і потрібний гол для «Динамо». Но у него цену, у него еще динамики иногда не хватает. Немножко по движению, но мы понимаем, был в арендах, где-то не полностью еще готов, это немножко сказывается. Но я хочу сказать, тот гол, который он забил, но это мастерство просто высочайшее. Потому что за игру можно делать 10 и 15 подач штрафную, можно бить штаны и перекладину. Здесь одна практически зрячая подача, он сразу реализовал на 100% ее. Ну и бачимо, что не турається грати в відборі. Так само Демерсім Бокані, відходити глибоко назад, тобто допомагати своїм півзахисникам і постійно він біжить в атаку. А это сейчас одно из основных требований – работать в отборе, всем без исключения. Защита начинается с игрока атаки. Он там первый на переднем рубеже, поэтому сразу вступает в отбор мяча. Якщо порівнювати його з іншими форвардами київського «Динамо», от Бесєдіним, Мораєсом, Кравцем. Ір, ну якщо зараз немножко не по темі, ми бачимо, що його іщуть партнери, його загружають м'ячами, на нього грають, тому що знають, що він може забити. Це найголовніше, його снабжають футболісти м'ячами. А інші що, не можуть забити? Ну, я бы сказал, что Бакани, он не по стилю, они очень похожи с Бесединым. То есть оба два таких таранных форварда, которые навязывают и любят борьбу. Мараеш и Кравец немножко другие. Кравец более скоростной. Мараеш такой, можно сказать, игрок штрафной более техничный. Но отдать должное, что ту игру, которую вчера показала «Динамо», им необходим был такой форвард, который будет, если так говоря, футбольным термином, постоянно цепляться за мяч. Давайте иногда, знаете, передышку, когда тебе дают пас, линия полузащиты или защиты. Если ты его все время теряешь, тяжело находиться без мяча. Он вчера полностью со своей задачей справился, он цеплялся за мячи, поддерживал атаки. Самое главное, что он помогал полузащитникам, видели в те моменты, когда при потере мяча, как «Динамо» вступало в прессинг в средней зоне. Вот это о многом говорит. Он раньше, я не помню, даже 2 года назад, чтобы он делал такое. Может, там тренера не требовали, но то, что он вчера работал полностью на команду, это абсолютно. Ну и самое главное, он может индивидуально сам решить исход момента и поединка. Такие футболисты на вес золота. Это когда при равной игре, да, когда нету никакого преимущества. Как говорится, может забить гол из ничего. Всегда в команде, когда есть такой футболист, команде всегда легче. Потому что вот такие футболисты приносят победу. А это и столько гордый футболист, который может сам решить вот поединок. Якраз перекликається з тою темою, яку ми говорили у першій студії, коли говорили «Динамо» «Шахтар», що все рівно футбол вирішують індивідуальності. Правильно? Це абсолютно. Тобто, абсолютно. Я хочу вам сказати, Сергій Миколаївич, що за індивідуальностями київський «Динамо» зараз не сильно поступається «Шахтарю». Тобто повернувся Хачаріді, найкращий захисник, ну, в принципі, футболіст високого рівня. Гармаш. Ми маємо зараз Бокані, ми маємо тут центральну вісь київського «Динамо». Тобто футболісти в київського «Динамо» на даному етапі високої кваліфікації, правда? Мастеровіті футболісти, саме головне, в кожній з ліній є свій лідер. Є ребята, які от ведуть за собою, і це просматривається. Ну, для інтриги чемпіонату я вважаю, що дуже добре, що київське «Динамо» все-таки здобуло перемогу над донецьким «Шахтарем», тому що далі ми побачимо, як команда Пауло Фонсекі буде нас доганяти, тому що минулого сезону все було навпаки, а от зараз вже ситуація трохи змінилася, і безперечно, що це додає такого, знаєте, якби екстремізму якоїсь такої інтриги чемпіонату.